і для майбутнього сезону, і, можливо, для майбутніх 4 років. Отож, поїхали. Олеся Пов по другій доріжці. Вона дуже добре бачить своїх суперниць. І це в плюс. Вікторія П'ятаченко. Марія Ремень добре приймає естафету. Склад сил только на фінішній прямій. Ох, як розкотилася, розбіглася зараз Марія Ремень. І передача сама є. Наташа Погребняк. О-о-о! Який запас! Фантастично! Фантастично виграємо ми естафету. Ура! На командному чемпіонаті Єви. Єви! 62. Дарма ми писали цей результат. Він нам не цікавий абсолютно. За 44 блискуча перемога насправді. Без абсолютних проблем, все чітко, організовано. Браво, Наталя Погребняк. Навіть здається, що навіть дихання не збилося. Настільки чітко відпрацювали. Лідери Європи, європейські лідери. Найкращий європейський результат сезону 42-62. Ми також вас вітаємо, дівчата. Як ми і говорили, настрой воплотився в результат, і це здорово, звісно. Фантастично. Всі відпрацювали блискуче. Мені дуже сподобалася на віражі робота Марії Ремінь. Ну, не знаю, всіх, хотілося б всіх перелічити. Ось передача. Ох, класний кадр. І передача хороша. Чітко виконана. 42-04 виграли бронзову нагороду на Олімпійських іграх в Лондоні. Наші дівчата, так. Да. Ну, важкий був забіг.